Олег Вінник навчився рафінувати свої емоції. Це сталося завдяки його участі у вокальному проєкті в ролі члена журі. На сцені я весь віддаюсь емоціям, а в ТВ-шоу намагаюсь дати об'єктивну критику, якщо вона потрібна, без емоцій і підтекстів. Адже часу на прийняття рішень в X-Factor зовсім небагато. Я абстрагуюся від особистих уподобань, намагаюсь об'єктивно сказати людині, є в ньому X-Factor чи ні. І знаєте, не всі учасники готові прийняти правду, яку їм кажуть. Цьому теж довелось вчитися, стисло і дохідливо говорити учасникам правду, причому так, щоб їх не образити, розповідає Олег Вінник. Аеро-йога набирає популярності серед зірок. Ці вправи не тільки допомагають підтримати тіло у формі, але й тренують гнучкість. Свої успіхи в цьому виді тренувань продемонструвала Санта Дімопулос. У своєму мікроблозі артистка опублікувала фото, на якому зображена під час тренування. Фанати оцінили не тільки прекрасну фігуру своєї улюблениці, але й приголомшливу гнучкість. Українська модель Евеліна Мамбетова знялась у фотосесії для китайського журналу Vogue. Знімками модель поділилась в своєму інстаграм. Вона побудувала успішну модельну кар'єру в США, співпрацювала з брендами MAC і L'Oréal і навіть має іменну сумку Евеліна від Mulberry. Після виходу з проєкту «Орел і решка» Регіна Тодоренко прийняла рішення переїхати жити до Лос-Анджелеса. Крім того, Тодоренко натякнула, що її серце більше не вільне, і цей факт радує. У США Регіна планує впритул зайнятися музичною та акторською діяльністю.